Вітання, команда Київ Дефендерс вітає вас з Днем Києва, з Днем нашого чудового міста. Наша історія починалася саме тут, з звільнення Київщини, з наших фальмів. Наразі ворог не відступає і, на жаль, ми змушені продовжувати нашу діяльність. Але ми робимо це разом, об'єднавшись і тримаючи наші з вами цінності і цілі. Святкувати сьогодні тут цей день нам дозволяють наші військові, наші захисники.